Салям алейкум, Ахшам на АТР. В студії працює я, Альвіна Сідбулаєва, і наш гість Ігор Шевченка, екс-кандидат у президенти. Вітаю вас. Доброго вечора. Розподіл крісел у нової раді триває. Одна з найбільших інтриг – хто займе посаду віце-спікера. Партія «Голоса» не висувала свою кандидатуру, а сьогодні несподівано ще одна політсила свою кандидатуру відкликала. Вчора наша політична сила, яка сьогодні знаходиться вже де-факто, де-юре буде після засідання фракції в опозиції, заявили, що ми подаємо кандидатуру на посаду віце-спікера. Після консультації з нашими колегами, які сьогодні, згідно з тими розкладами, які є в Верховній Раді, знаходяться в опозиції, ми прийняли рішення відкликати цю кандидатуру. А от хто вже подав свої пропозиції на цю посаду та коли буде назване ім'я майбутнього віце-спікера, розповів сьогодні на брифінгу голова підготовчої депутатської групи Дмитро Разумков. Є пропозиції від самовисуванців, є пропозиція, мабуть, від політичної партії «Європейська солідарність» і будуть ще, мабуть, якісь пропозиції. Тому будемо розглядати ті пропозиції, які надійдуть до підготовчої депутатської групи. Поки що про це зарано говорити. Ось ми почули Разумкова. Пане Ігоре, як ви вважаєте, хто очолюватиме крісло віце-спікера, на ваш погляд? Знаєте, це, напевно, не має значення, тому що це не просто віце-спікер, це другий віце-спікер. Ця посада, вона є більш такою формальною, церемоніальною. Тому і «Голос» відмовився, і «Батьківщина» відмовилася, тому що бути в керівництві Верховної Ради – це брати на себе певну відповідальність, політичну відповідальність. А я так розумію, що ці партії вирішили або піти в опозицію, або якусь там конструктивну опозицію, і тому їм не потрібно свого представника бути віце-спікером. Хто особисто буде, я не знаю, не можу назвати. На ваш погляд, ми ж зараз бачимо дві партії, так? «Європейська солідарність» та «Опозиційна платформа «За життя». Яка б там посада не була, але все ж таки вони будуть когось делегувати на цю посаду. Як ви вважаєте, хто з «Європейської солідарності» може очолювати? Можливо, та ж Геращенко, тому що вона має досвід, в принципі. І я думаю, що це не гірша кандидатура була б. Тому що людина вже має досвід, скажімо так. І «Європейська солідарність», їм будь-яка посада буде корисна. Ви сказали, що до Ірини Геращенка, ми спілкувалися і з Іриною Верещук, яка від «Слуги народу». Вона сказала, що вона, одна з тих, яка представляє партію, не хоче бачити її віце-спікером. А як гадаєте, хто ще може серед «Європейської солідарності» бути? Там багато є людей, які знають, як працює парламент. Я не можу говорити конкретно прізвища. Це просто, знаєте, в політиці, особливо зараз, все непередбачувано. Тому будь-хто може. Я зараз назвав Ірину Геращенко, тому що вона найбільше зараз відповідає цій посаді, тому що вона має досвід. Яка вона там плюс-мінус, яка вона освіта там, чи ще щось, це вже друге питання. В неї є політичний досвід, і є досвід саме бути віце-спікером. Тому вона б найкраще пасувала для цієї посади. Але як вони вирішать внутрішньопартійно, скажімо, кон'юнктурно або там політично, це вже питання внутрішньопартійне. А на вашу думку, з «Опозиційної платформи «За життя» хто може посісти на це крісло? Будь-хто. Можливо, і Вадим Рабінович. Може, у вас є якісь думки? Чому саме Рабінович? Чому? Він дуже активна людина, він вміє красиво говорити. Трибуна парламенту – це краще, ніж місце в залі, будь-як. І тому вони висунули ту людину, яка найефективніше буде говорити там. І відстоювати інтереси певної там партії. Тому, я думаю, Рабінович тут для них найкраща кандидатура. А чи є така ймовірність, що ці трибуни, так, президіума, очолюють всі представники однієї партії – це «Слуга народу»? Цілком вірогідно. І я б, напевно, на місці партії «Слуга народу» так би і зробив. Сказав би, ви не хочете, ви там не запропонували, ми поставимо всіх своїх. Вони повинні нести всю відповідальність зараз за все, що відбувається в країні. Зараз в них є вся повнота влади, і це було б природньо, якби і вся президія парламенту була б теж з їхніх представників, тому що в них монобільшість. Вони можуть, як так церемоніальний жест, віддати цю посаду, що зараз відбувається. Але все може змінитися, вони можуть сказати так, ми тоді беремо все на себе і тоді будемо нести цю відповідальність, щоб ніхто потім не сказав, що хтось їм там щось заважає.
Ну, з одного боку, це дуже краще, може, і для «Слуги народу», так? А як бути іншим депутатам, іншим партіям? Це так відбувається, що одна ж партія керує всім, так? А це нічого в цьому поганого я не бачу. Навпаки, зараз Україні дуже потрібна консолідація влади. Якщо ця влада, яка зараз прийшла, вона дійсно хоче країну змінити, то це найкращий варіант, коли влада консолідована, коли ніхто не зможе ставити палки в колеса навіть публічно, з трибуни Верховної Ради. Тому я вважаю, що це був би кращий варіант, в тому числі і для України, якщо партія «Слуга народу» має реально наміри реформувати країну і працювати для людей, для того, щоб вивести країну з кризи і розвивати її. Тому тут демократія, оці всі квотність якась чи ще якась, вона просто не потрібна. Потрібен ефект. Саме головне для країни зараз ефективна робота влади. Якщо при президії з 3 людей від «Слуги народу» парламент буде працювати ефективно, то хай вона так і буде. А ви думаєте, що ця влада буде працювати ефективніше, ніж та, яка була? Я не знаю. Побачимо. Я дуже сподіваюся. Знаєте, в мене є ще такі ідеалістичні погляди на партію «Слуга народу». Хоча є і сумніви, тому що особистісний склад фракції, який буде, він, м'яко кажучи, не дуже професійний. Тобто люди дуже сирі, дуже молоді. Ну, навіть не то, що молоді, вони не мають досвіду. Тобто більшість людей, які прийшли зараз в парламент, вони не мають взагалі ніякого досвіду ні політичного, ні державницького, ніякого. Зараз питаємо і у Святослава Юриш, обраний депутат від «Слуги народу». Вітаємо вас, пан Святослав. Доброго дня. Пан Святослав, скажіть, будь ласка, хто може очолити крісло віце-спікера? На вашу думку. Як ви бачите, зараз йде процес активний, у яких різні сторони говорять різні речі, пропонують кандидатів, а потім їх відкликають. Мені рано коментувати це питання, тому що дуже скоро буде перша сесія і усі все дізнаються. Але ймовірність того, що це буде з Європейської солідарності, це може ви будете підтримувати саме з опозиційної платформи «За життя», саме ви? Саме я вже озвучував позицію щодо опозиційної платформи «За життя» членні рази, що для мене партія, яка йде агітувати не по Україні, як ми чи наші опоненти політичні, а йде в Москву агітувати, це партія, яка ще зовсім інша історія, що я не підтримуватиму ніякому сенсі. Це по-перше. А по-друге, якщо ми говоримо просто про інші партії кандидатів, ми все додатково дізнаємося. Я питаю не спішити зараз, а саме дочекатися дуже скорої першої сесії, де всі все дізнаються, і там можна буде говорити про суть питання, а не просто про спекуляції. А все ж таки, хотілося б ще дізнатися щодо прізвища. Якщо це буде з Європейської солідарності, кого ви б хотіли побачити? Ні, ну знову ж таки, в Європейській солідарності є люди, з якими я знайомий, за роки пересікався, люди, які поважаю також. Там є люди, яких я також маю досить іншу по них думку в Європейській солідарності. Ми давайте дочекаємось до моменту, коли буде оголошена пропозиція, і будемо її обговорювати. А теоретичні, знову ж кандидати, це далека історія, на жаль, від реальності, до якої ми маємо прагнути. Святослава, тоді чи може таке статися, що саме на трибуні Верховної Ради від спікером, віце-спікером та другим віце-спікером може стати саме депутат від вашої партії «Слуга народу»? Знову ж таки, якщо говорити просто про ситуацію за законом, закон регламентує це в іншому контексті, що має бути віце-спікер один з інших сил політичних. Тому ми як ішли за законом, так і будемо далі за ним йти. А в нашій ситуації ми розуміємо також, що ми маємо амбіції широкі, для яких нас і обирав український народ, і для втілення цих амбіцій ми потребуємо працювати з іншими політичними силами. Ми не хочемо працювати в вакуумі. І через це, звичайно, що ми хотіли би бачити, що інші політичні сили представлені також. Ну і тому хтось буде. Хто саме, дізнаємось дуже скорому часі. Добре, дуже дякуємо вам. Святослав Юриш, обраний депутат від «Слуги народу», був з нами на зв'язку. І які перші законопроекти розгляне нова Верховна Рада та за що нардепи 9-го скликання можуть позбутися мандатів? Про це розповів обраний народний депутат від «Слуги народу» Руслан Стефанчук.
Одним із перших законопроєктів, я вже про це говорив неодноразово, буде внесено кримінальну відповідальність за кнопкодавство, кримінальну відповідальність за прогули. Ми виходимо з формули 1/3 прогулів, які стосуються пленарних засідань у Верховній Раді, а також ми будемо пропонувати вносити зміни до Конституції щодо того, що кнопкодавство і прогули є безумовною підставою втрати депутатського мандату. Ось, пане Ігоре, ви чули і Стефанчука. Як ви ставитеся до такої пропозиції? Знаєте, я не просто позитивно ставлюся. Це мої ідеї, які я пропонував і пропагував під час президентської кампанії, навіть раніше, кілька років тому. Але я б все ж таки підсилив цей пакет підвищення відповідальності депутатів. Я б ще обов'язково ввів ідентифікацію, от як в телефоні зараз, Face ID, да, по обличчю. Це дуже проста вже зараз технологія, вона вже відпрацьована. Тобто для того, щоб кнопкодавства позбутися, просто можна зробити технологічно неможливим голосувати іншою людиною. Тобто це або відбиток пальця, або ідентифікація обличчя автоматична, або і те, і інше, для того, щоб підвищити безпеку голосувань, скажімо так. Це перше. І друге, я би ще додав не тільки прогули пленарних засідань, але і прогули комітетів, засідань комітетів, тому що депутати повинні працювати в комітетах, і там також голосують за відповідні законопроекти. Це ще одне. І дуже важливо також, щоб депутати голосували. Тому що інколи вони приходять, сидять, але витягують картку, просто не голосують. Я вважаю, що робота депутата – голосувати. Це вже друге питання, як людина буде голосувати. Або за, або проти, або утримався. Але обов'язково депутат повинен проголосувати, висловити своє ставлення до того чи іншого законопроекту. От якщо 30% поставлених питань на голосування депутат не проголосував, навіть якщо він і присутній був, то він також повинен позбавлятися депутатського мандату. І зараз до нас приєдналася Яна Зінкевич, обрана депутат від Європейської солідарності. Вітаємо вас, пані Яна. Доброго дня. Вітаю. Пані Яна, чи боїтеся ви кримінальної відповідальності від кнопкодавці Руслан Стефанчук, що про зміни в законопроєкти хоче внести? Чи ви боїтеся цих змін? Ну, в цілому, це буде мій перший, звісно, виступ в Верховній Раді, але мене також не влаштовує кнопкодавство, тому в мене вигляди такі, що, значить, потрібно робити зміни. Але буде кримінальна відповідальність. Як ви на це ставитеся, дивитесь? Ну, я не збираюсь займатися кнопкодавством, тому мене це не лякає. Добре, зрозуміло. І щодо віце-спікера, ваша партія кого буде представляти, кого ви бачите на кріслі віце-спікера? Європейська солідарність буде пропонувати своїх кандидатів. Це у нас буде Іванна Климпуш-Цинцадзе і Артур Герасимов. Звісно, посада віце-спікера опозиційна. Уже декілька опозиційних фракцій відмовилися від можливості, тобто це опозиційна платформа «За життя» і відмовилися. І, відповідно, вже зараз зменшується можлива кількість варіантів. Подивимось. А чому саме ці прізвища пропонують ваша партія? Мабуть, через досвід. Адже в нас вже зараз в партії є і досить багато нових людей. І, відповідно, для нової людини це було б все ж занадто відповідально. А для тих людей, які вже більш досвідчені, які перевірені роками, це буде найбільш компетентно. Як ви гадаєте, чи підтримують депутати ваших кандидатів? В цілому, я думаю, що Іванну, наприклад, могло б підтримати багато людей. Зрозуміло. Дуже дякуємо вам. Яна Зінкевич, обрана депутат від Європейської солідарності, була з нами на зв'язку. Пане Ігоре, повертаючись до кримінальної відповідальності, скільки ця, скажімо, скільки мають сидіти люди, які не будуть ходити на роботу, кнопкодавці? Як ви гадаєте, скільки це років? Я думаю, що там... Взагалі ні. Якщо чесно, я думаю, що кримінальна відповідальність за кнопкодавство, напевно, не варто. Хоча це шахрайство. Я вважаю, це шахрайство. Не знаю, я б замінив би відбування покарання, скажімо так, там,
в тюрмі, я б замінив би на якимись громадськими роботами. Тобто людина більше принесе користі суспільству, якщо вона буде здійснювати якусь корисну роботу, ніж сидіти за ґратами. А якщо у випадку приймуть цей закон, як це нововведення вплине на роботу депутатів? Невже ви думаєте, що вони будуть так ходити всі разом на роботу? Ну, я думаю, що так. Тобто, тут, якщо це все зробити нормами прямої дії і автоматичними, коли дійсно система рахує, і як тільки 30% людина прогуляла, то вона позбавляється автоматично. Не треба голосувати, там збирати якісь там більшості. Хоча зараз у партії «Слуга народу» є більшість, і це буде їм легше робити. Але все рівно вони зараз з'являються групи навіть в більшості. Там якась група, там Дубінський збирає, ще якісь можуть групи. І тому мені здається, що в певний час вони можуть голосів не набирати для певних голосувань. Тому дуже важливо, щоб ці норми закону були автоматичними, на які не впливає ще якесь рішення, чи секретаріату Верховної Ради, чи депутатів. І тоді буде дисципліна. Тоді дійсно депутати будуть цінувати свій мандат і дійсно будуть ходити. А щодо кнопкодавства, це ж така хвороба у депутатів. Ми бачили ці 5 років вони як голосували. Ну, ця хвороба пов'язана саме з тим, що можна було прогулювати. Багато депутатів, вони продовжували займатися своїм бізнесом. Звичайно, для них Верховна Рада була просто, знаєте, для когось захистом від кримінального переслідування, для когось просто цей значок, як джентльменський набор. Да? От я ще й народний депутат. Вони взагалі не розглядали цю посаду як роботу на країну, як роботу на народ. Тому вони і не ходили. Ви бачите, що деякі депутати, вони там по 90%, деякі взагалі 99% засідань взагалі не приходили. Тому можна зрозуміти, для чого вони туди потрапили. В цьому парламенті таких людей менше, це по-перше. А по-друге, якщо буде такий закон прийнято, то, звичайно, вони будуть боятися втратити мандат і будуть ходити. І будуть відповідно голосувати. Не треба буде кнопкодавити, тому що кнопкодавили чому? Тому що не ходили на засідання, не було достатньо людей для того, щоб проголосувати за щось. Тому воно взаємопов'язано, ця система. І переходимо щодо іншого питання, щодо кримськотатарської. І чи буде кримськотатарська автономія? Про це сьогодні запитали президента України Володимира Зеленського. І ось що він відповів. Будет Крымско-Татарская автономная республика? Я знаю, что этот вопрос... Для нас это вопрос и очень серьезный. мало того, я знаю, что серьезный... Смотрите, и мало того, я знаю, что несколько лет в Верховной Раде лежал законопроект об этом. И мне об этом говорил и ребята, крымские татары, многие, и тот же Джемилевич Чубаров. Я, во-первых, сказал нашей партии, так как есть большинство, значит, они могут принимать решения. Вот. Я их сейчас попросил, они готовят огромное количество первоначальных законопроектов. Должны отчитаться. Я их попросил, там есть 3 закона по поводу Крыма. 3 закона, предложенные именно крымскими татарами. Вот. Я их попросил изучить сейчас эти вопросы. Я не вижу проблем, если это поддерживает крымских татар, поддерживает их права, пускай изучат, покажут мне, доложат, и Верховная Рада примет. І ми долучаємо Рафата Чубарова, голова Меджлісу кримськотатарського народу. Вітаємо вас, пане Рафате. Добрий вечір. Пане Рафате, розкажіть, будь ласка, які ці 3 законопроєкти є в Раді, про що сказав саме і президент України Володимир Зеленський? Ну, тут, я думаю, тут трошки є неточності. В Раді немає 3 законопроєктів. Якщо виходити з діючого законодавства, то всі законопроєкти, які були зареєстровані під час каденції, скликання, яке зараз уходить, ці законопроєкти, вони обнулюються і потрібно буде, щоб були зареєстровані вже новообраними депутатами. Отже, мова може йти про 3 законопроєкти. Це перший щодо внесення доповнень і змін до розділу 10 Конституції України Автономна Республіка Крим. Другий законопроєкт – це про статус кримськотатарського народу. І третій законопроєкт – про корінні народи в Україні. Ці законопроєкти, вони підготовлені під час зустрічі
з президентом України, яка відбулася 9, здається, серпня, ми йому пропонували, щоб ці законопроєкти були спрямовані до Верховної Ради саме ним як суб'єктом законодавчої ініціативи, оскільки, особливо, що стосується до змін до Конституції України, там потрібно внесення такого проєкту або не менш 1/3 депутатів діючих, або президентом України. І тому ми пропонували, щоб президент як суб'єкт законодавчої ініціативи він спрямував цей проєкт до Верховної Ради України. І він сказав про те, що добре, вони беруться до роботи і сформують своє відношення, тобто він готовий взяти це до роботи. Але хочу сказати, що після цієї зустрічі до мене вже ніхто не звертався за цими законопроєктами. Я думаю, що можливо це пов'язано з тим. А я сам чекаю, коли вони зареєструються, щоб спрямувати вже певним фракціям, не зареєструються, коли вони вже війдуть повноваження народні депутати. Це відбудеться 29 серпня. Я думаю, тоді в цей же день ми спрямуємо ці законопроєкти політичним фракціям. Дуже дякуємо вам. Рафат Чубаров, голова Меджлісу, був з нами на зв'язку. Пане Ігоре, як ви вважаєте, чи отримуємо найближчим часом зміни в Конституції і кримськотатарську національну автономію? Якщо чесно, то я скептично ставлюся до того, що це швидко може відбутися. Тому що це досить складне питання, в тому числі тому, що Україна унітарна держава. У нас в Конституції це написано. Тому, напевно, треба змінювати Конституцію. Хоча була Кримська автономна республіка, але вона війшла в розріз з Конституцією, з поняттям унітарності. Якщо країна унітарна, там не може бути федеративних чи інших якихось територіальних утворень. Тому тут питання досить складне. І я не впевнений, що швидко депутати з цим не то, що розберуться, а дійдуть до якоїсь згоди. І повідомив, що до іншої теми Володимир Зеленський повідомив, коли можуть політбранці Кремля повернутися на Батьківщину. Я працюю особисто над цим питанням і хочу, щоб засоби масової інформації, будь ласка, без чутків, якщо можна. Я працюю над цим вже 2 місяці. Дайте мені виконати свою справу. Я обіцяв народові України, що ми повернемо полонених, повернемо моряків, що ми припинимо війну. Я цим займаюся особисто. Я не знаю, хто там що каже і хто чим займається. Тобто дайте мені зробити мою справу. Ми чекаємо на результати крок за кроком. Перші результати повинні бути вже найближчі дні. Хочу загадати. І ось це сказав Зеленський. Скажіть, будь ласка, які ваші прогнози щодо звільнення політв'язнів? Зараз мені здається, що цей момент близько. Тому що якби цього не було, він би не говорив так впевнено, що дайте мені ще час, тому що щось відбувається. Тому що немає сенсу обіцяти того, що він не зможе зробити найближчим часом. Тому я би дуже хотів, щоб це відбулося якомога скоріше, і напевно все до того йде. І ми маємо цитату Пєскова, давайте послухаємо. Ми констатуємо початок діалогу між президентами Путіним і Зеленським. Констатуємо певні контакти, які здійснюються в розвиток цих розмов і в розвиток тих розумінь, які були досягнуті в ході розмов. Ось ми почули речника президента Російської Федерації. Що ви думаєте щодо такої заяви? Ця заява досить дипломатична, він сказав і нічого не сказав. Але це сигнал досить позитивний, тому що він не негативний. Він не сказав, що ні, ми будемо їх судити, ми будемо там їх виносити вирок. Вже добре. Тому що раніше вони були досить жорстко налаштовані і казали, що ці люди, порушники законів Російської Федерації, і їх будуть судити в Росії. Це висловлення говорить про те, що діалог почався, значить є позитивні якісь зрушення. Як ви вважаєте, якщо анонсують ці обміни, кого на кого будуть міняти, на ваш погляд?
Я не впевнений навіть, що тут буде обмін. Можливо, тут буде взагалі повернення. А обмінювати говорили про те, що будуть міняти всіх на всіх. І оце та формула, а саме тих полонених, які були захоплені під час певних бойових дій на Донбасі. Ці моряки – це трошки інша історія. І якраз обмін, мова йде про те, щоб обміняти всіх на всіх. В нас набагато більше зараз полонених з тої сторони, ніж наших на тій території. Тому тут цей обмін трошки буде нерівний, але Україна, я так розумію, готова для того, щоб визволити наших людей, готова обміняти на більшу кількість їх. Але ви, мабуть, чули, є вже в ЗМІ інформація, що Лефортова привезли політв'язнів українських від різних тюрем, і там вони зібралися 8 людей. Чи вони, скоріше, може бути ймовірність того, що саме їх будуть обмінювати? Ну, мені здається, що наша влада і президент особисто веде перемовини про те, щоб обмінювати дійсно всіх на всіх, включаючи тих політв'язнів, які вже засуджені, які відбувають покарання там по тюрмам і цим таборам в Росії. І це дуже правильний крок. Якщо вже міняти, то треба визволяти всіх наших людей, не тільки ті, які там під час військових дій попали в полон, а й ті, які засуджені там просто по надуманих справах. Але якщо є інша версія щодо вісімки, так, щодо повернення Росії до вісімки, і є люди, є країни, які проти, є і за, як вважаєте, чи це пов'язано з українськими політв'язнями? Я не думаю. Я думаю, що це геополітичні процеси, які не пов'язані саме з в'язнями. Я думаю, що там взагалі от Росія сьогодні заявила, що їм не потрібно повертатися в вісімку, їм краще бути в двадцятки, тому що там є Індія, тому що там є Китай, і їм вирішувати якісь питання набагато легше в такій компанії. Тому що в вісімки там переважно країни, які не є такими дуже дружніми до Росії. А всі ці заяви і Трампа, і Макрона про повернення Росії – це все ж таки геополітичні речі, пов'язані взагалі з ситуацією політичною в регіоні, а не особисто, не конкретно з політв'язнями. Але якщо ми побачимо щодо інформації, яка лунає, так, це сталося майже одноразово, так, українських політв'язнів привезли до Лефортова, тут заговорили щодо повернення Росії до вісімці, а це ви не бачите тут якісь конспірології? Ну, конспірології багато буває різних, але тут я би не сказав, що це пов'язано. Можливо, але хоча для того, щоб дійсно отримати людей, українців назад до України, тому що вони дійсно там перебувають в жахливих умовах, особливо в таборах, то, можливо, це і варто зробити, і потім, не то, щоб підтримати, або це робиться, знаєте, от як ви кажете, теорія заговору, да, там якісь там конспірологічні речі. Наша влада ніколи не визнає, що вони про це домовлялися. Але ті сигнали, які йдуть з Європи там, і Сполучених Штатів, можливо, ви і праві, якісь там є домовленості. Але побачимо, що воно буде. Хоча я вважаю, що люди – це головне. Якщо треба піти на якісь політичні поступки, то треба це робити заради того, щоб повернути людей. І переходимо щодо іншої теми. В Україні вкрай високий рівень підтримки незалежності. Про це свідчить опитування понад 2000 респондентів. Далі цифри від Центра Разумкова та КМІСа. Якби референдум щодо проголошення незалежності відбувався сьогодні, понад 89% серед тих, хто визначився, проголосували б за, проти майже 11%. Такий високий рівень підтримки незалежності був лише в опитуванні 1991 року, напередодні референдуму. Та й тоді за незалежність відсоток був менший. Ось такі цифри ми бачимо зараз. Як вам такі цифри? Ці цифри дійсно тішать, що українці все ж таки оцінили, що в незалежній країні жити краще, що дійсно ми вільні люди, а не так, як зараз відбувається в Росії, ви бачите, що там відбувається. Якби ми залишилися в Радянському Союзі, то тут було б те саме. Ми бачимо, що відбувається в Криму, і це якраз приклад того. Тому це дуже мене тішить, що українці пишаються незалежністю і раді жити в вільній незалежній країні. І подивимося ще опитування. Половина українців певна, подія в країні розвивається у правильному напрямі. Давайте подивимось результати соцопитування.
23% громадян вважають, що події в Україні розвиваються у неправильному напрямку. 50,5% вважають, що рух правильний. Такий показник соціологи фіксують уперше за роки замірів з 2004 року. Важко відповісти на питання було 27% респондентів. Ось важко навіть 27%. Як думаєте, чого вони не обрали, чого вони думають ще так? Тому що 28 років тому що завтра. Є певні сигнали і невіра людей в якісь зміни. От ці 27% – це люди просто не вірять вже нікому і нічому, в принципі. Хоча я хочу сказати, що 50% – це дуже велика цифра, порівняно з тим, що було за останні кілька років, це просто неймовірна цифра. І це велика довіра і кредит довіри владі. Я підкреслю, що це кредит, це сподівання, це очікування, це не те, що люди підтримують те, що відбувається, а це те, що люди очікують. Хоча питання було, як ви вважаєте, чи в правильному русі рухається, але це все ж таки очікування. Новий президент, нова Верховна Рада, зараз ми очікуємо новий уряд, і всі люди, оці 50%, вважають і хочуть, щоб зміни були дійсно позитивні. 27% певна кількість людей, і це нормально, 1/4 населення, яка не вірить ні в що, тому нічого проблематичного я не бачу. А чому такі відсотки? Все ж таки 23 – це велика. За 28 років. Ні, дуже питання було не про незалежність, а тут питання було про те, чи в правильному напрямку рухається Україна не з точки зору незалежності, а з точки зору економіки, з точки зору різних процесів внутрішньополітичних. Тобто, а ми, по суті, ще не є незалежними фактично. Ми юридично отримали незалежну державу. Але, як ми бачимо, ми залежні енергетично, да? Ми розуміємо від кого. Ми залежні фінансово, також ми розуміємо також від кого, з іншого боку. Ми залежні інформаційно, тому що Росія здійснює дуже серйозний вплив інформаційний на Україну. Оце все є також наші залежності. Тому для того, щоб стати Україні реально незалежною, фактично незалежною, Україна повинна стати успішною, в першу чергу фінансово успішною. Для того, щоб не бути жебраками і не ходити там по Європах, по МВФах з протягнутою рукою і виконувати ті забаганки, які кредитори кажуть, їм все рівно, чи вони будуть нам позитивно впливати, чи не позитивно. Тому наше завдання – слідувати нашим національним інтересам, стати фінансово незалежними і робити те, що нам вигідно. Тоді ми станемо дійсно незалежними не тільки юридично, а й фактично. Тоді що має робити Україна? Які ваші процеси мають відбутися в Україні вже з новою владою? Перше і головне – це навести порядок. Це знищити... про це кажуть кожна влада. Правильно, але ніхто цього не робить. От перше в цьому блоці, закон і порядок. Якщо закону порядку не буде, то ніякі економічні реформи не спрацюють. Закон і порядок починається з відсутності корупції. Якщо буде корупція, то жодна реформа, вона не піде. Корупцією пронизано все. Що б ми не взяли, чи розбиті дороги, чи погана медицина, чи ще щось, це все просто шахрайство на державному рівні і крадіжки. Тому перше, це треба знищити корупцію. Як її знищити? Дуже просто. Але зараз наша влада поки що боїться цього. Є така презумпція вини в корупційних злочинах. Це коли не держава повинна піймати за руку при отриманні хабаря. Зараз тільки так можна засудити, звинуватити хабарника. А от, наприклад, в Сінгапурі і в Грузії потім також це зробили. Коли чи журналісти, чи хтось виявляє, що чиновник живе не за своїми грошима офіційними, то заводиться кримінальна справа, і чиновник повинен, тобто презумпція вини, що він винен, то він повинен довести, що ті гроші, за які він купив дорогий маєток, дорогий годинник, чи там дітей відправив на навчання в Лондон, він повинен доказати, що ці гроші він отримав законно. Якщо він цього не доказав, то автоматично винен. І поговоримо, що до сьогоднішнього дня Україна відзначає День прапору. Прямо зараз урочистості тривають в середмісті Києва. Там працює моя колега Міляна Меді. Міляна, вітаю тебе. Як святкує столиця? Розкажи, слово тобі. Салям алейкум, Ельвіна. Отже, столиця тільки готується до того, аби почати святкування. Бачите, зараз сцена вже готова, люди зібралися. Організатори очікують на 2000 людей. Виступатимуть ансамбль танцю України, а також народний хор імені Вірьовки та бандуристи. Захід запланований на 1,5 години. Програма налічує близько
50-хвилинного виступу кожного з колективів. На сцені поки що порожньо, півгодини тому були репетиції, і зараз от чекають на міністра культури, який, власне, і відкриє захід. От чуєте, починають нарешті щось там говорити організатори, отже, значить, що скоро все розпочнеться. Також зауважу, що вивісили по всьому місту українські прапори, тож ми, доки їхали, бачили наші синьо-жовті прапори. Також на Софійській площі збираються байкери, їх показати наразі не можемо, але там близько 8 мотоциклів. Вони планують, окрім того, що просто побачити концерт, також проїхатися вздовж Хрещатика. Хіба що вони не знають поки що через півгодини Хрещатик перекриють. Подивимось, куди. Ну, до речі, перекрили сьогоднішній захід, вулиць, це і Хрещатик, і ми маємо зв'язок, проблеми з зв'язком. Це була наша журналістка Мілена Медізна при прямому зв'язку. І синьо-жовтий прапор не лише в Україні. Давайте подивимось, які ще стяги мають подібні кольори. Прапор острівної країни в Тихому океані Палау – це блакитне полотнище прямокутної форми з жовтим кругом. Державний прапор Казахстану – стяг блакитного кольору із зображенням у центрі жовтого сонця. Прапор Барбадосу складається з 3 однакових вертикальних смуг синього та жовтого кольорів, у центрі тризуб. Прапор Швеції – полотнище синього кольору зі скандинавським хрестом жовтого кольору. Євросоюз має прапор синього кольору із 12 жовтими зірками, що утворюють коло. Етнічний прапор кримських татар являє собою стяг блакитного кольору із жовтою тамгою у куті. Пане Ігоре, що для вас означає День прапора, сьогоднішній день? Знаєте, я маю велику приємність констатувати, що саме організація Форуму молодих лідерів України, яку я заснував і був головою, започаткувала урочисте святкування Дня державного прапора 2007-2008 рік. До цього, з 2004 року, взагалі День прапора не святкувався. Після того, як ми влаштували акції, такі патріотичні громадянські акції 2 роки, ми робили такі мітинги, робили ходу, ми встановлювали прапори стаціонарно на дахах будинків в центрі міста. Після цього звернули увагу на ці заходи ЗМІ, і вже в 2009 році перший раз президент Ющенко на той момент піднімав державний прапор на Майдані Незалежності. От дуже приємно, коли, знаєте, така ініціатива громадян потім перетворилася в загальнонаціональне свято, яке зараз відзначається, як ви бачите, по всій країні, весь Фейсбук в прапорах. Ну, мені дуже приємно. Для мене це, знаєте, таке, я би сказав, визнання певне, що це була моя ідея, коли я їздив просто по різних країнах, Сполучені Штати, Турція, інші країни, і бачив дуже багато прапорів. І я чомусь задавав собі питання, чому в Україні цього немає? І от ми це почали, і зараз це національне свято. Так що я дуже задоволений цим. І завтра ми будемо святкувати День Незалежності. Де саме ви будете знаходитися і як будете святкувати День Незалежності України? Я буду святкувати зі своїми батьками, своєю родиною, брат, його сім'я. Ми, звичайно, будемо згадувати історію, ми, звичайно, будемо завдячувати цьому факту, тому що, знаєте, певному поколінню, народжених в Радянському Союзі, так як і мені, незалежність України дала просто неоцінений шанс для досягнення успіху в житті. Тобто я отримав хорошу освіту як в Україні, так і за кордоном, знову ж таки завдячуючи незалежності. Я побудував бізнес, зараз я займаюся політикою, державним управлінням. Це все завдячуючи самій незалежності. Якби ми залишилися в Радянському Союзі, я б цього не мав, і багато інших людей не мали б тих можливостей для успіху, які ми маємо зараз при незалежності. Завтра ви будете на Майдані? Обов'язково. А як ви ставитеся, що завтра не буде військової техніки? Якщо ми порівняємо іншими роками, вони були присутні, а цього разу не буде. Я вважаю, що це розумний компроміс для того, щоб зекономити гроші і ці гроші віддати військовим саме в вигляді премій або там якихось квартир, але все ж таки відзначити цей день і вшанувати і пам'ять загиблих, і віддати шану тим нашим військовим, які і обороняють нас там, і взагалі несуть службу, тому що
і парад, або як зараз назвали це хода гідності, це саме вшанування цих людей. І я думаю, що це добре, що воно буде. Але військова техніка це дорога річ, яка зараз, напевно, нам не дуже потрібна. Ігор Шевченко, екс-кандидат у президенту, був з нами, нашим гостем. Дякуємо, що прийшли. Дякую вам. А підписуйтеся на наш YouTube канал. Там ми викладаємо найцікавіші фрагменти наших ефірів. Далі на Терсаман. А ми з вами зустрінемося за 20 хвилин. Омерзительная восьмерка.